У низці районів Каракаса не вщухають заворушення і антиурядові виступи, які переростають в сутички з правоохоронцями. Учасники акції вимагають поліпшення умов життя. У Венесуелі кілька років не припиняється важка соціально-економічна криза. Виступи також провоковані новиною про арешт групи військовослужбовців, які викрали зброю з будівлі Національної гвардії на заході країни. Один з військових записав відеозвернення з вимогою відставки керівництва країни. Багато венесуельських ЗМІ назвали подію спробою військового перевороту.